Другий тиждень поспіль Джокер Тодда Філіпса лідирує в американському бокс-офісі. За підсумками минулих вихідних, картина додала до скарбнички ще 55 мільйонів доларів. У міжнародному прокаті збори стрічки сягнули позначки у 543 мільйони доларів. Таким чином, Джокер став найкасовішим фільмом у кар'єрі актора Хоакіна Фенікса. Раніше таким був Гладіатор, який зібрав 460,5 мільйонів. Як уточнює бокс-офіс Моджо, другу сходинку американського бокс-офісу посіла анімація «Родина Адамсів». Вони заробили 30 мільйонів 300 тисяч доларів у прокаті. Третє місце дісталося дорогому фантастичному бойовику. Двійник із Вілом Смітом. У нього скромні 20,5 мільйонів, що означає неминучі збитки для студії Paramount.